Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Дякую, що були з нами. Щойно завершилось ранкове пленарне засідання. Отож, поговоримо про те, чим переймаються, які питання обговорюють сьогодні в парламенті, зокрема, напередодні розгляду таких важливих питань. Поговоримо у нас на майданчику в кулуарах. Гість нашого майданчику Ігор Шурма, народний депутат України, представник опозиційного блоку. Я вітаю вас на нашому майданчику. Ну от сьогодні стало зрозуміло, що в парламенті працює робоча група, яка якраз опрацьовує всі документи щодо реформування системи охорони здоров'я. І до наступного пленарного тижня вони обіцяють завершити цю роботу, ну принаймні ту роботу, яка стосується опрацювання всіх пропозицій, що надійшли від народних депутатів. І ці документи щодо реформи в системі охорони здоров'я можуть з'явитися в сесійній залі. Ну, передусім я хотів би сказати, що якщо ми діємо відповідно до закону України про регламент, то ми повинні врахувати те, що дані законопроекти вже були відхилені парламентом при включенні до порядку денного. Але ми ж є свідками того, що на сьогоднішній день можна різними формами повторно вносити пропозиції, ініціативи. Давайте почнемо з того, що реформа в системі охорони здоров'я назріла. Її потребують в Україні всі. І той, хто отримує медичну допомогу, медичні послуги, це є пацієнти, і всі ті, хто її надають, тобто медичний персонал. На превеликий жаль, 4 законопроекти, які сьогодні ініціюються Кабінетом міністрів, це не є реформа. Це є лише спроба показати, провести будь-які зміни в системі охорони здоров'я. Я не думаю, що ці ініціативи отримують на сьогоднішній день якусь підтримку, не дивлячись на те, що працює робоча група, по якій причині. Базовий законопроект 6327, він суперечить 49 статті Конституції. Ну як може вищий законодавчий орган влади прийняти законопроект, який заперечує основну норму? Медична суперечність Конституції? Медична допомога в комунальних і державних закладах повинна надаватися безоплатно. Цим сказано все. Потрібно зрозуміти одне, який вихід. От ви знаєте, ми проводили круглий стіл стосовно тих змін, які відбуваються у нас. Приїхало понад 300 людей з усіх куточків України. Люди приїхали, вони не знають, куди нас ведуть, що їм робити. Сьогодні міністр-історик говорить одне, завтра приходить ТВО міністра з освітою в 4 роки коледжу, при університеті говорить інше, Кабінет міністрів пропонує ще інше. Люди не знають, що йти. І чому я ведете до того, що немає концепції на сьогодні? Чому я вже третій рік поспіль кажу, що до тих пір, допоки не буде затверджена і прийнята стратегія, концепція розвитку національної системи охорони здоров'я, не буде зрозуміло, які етапні кроки нам потрібно робити, яку модель ми будуємо, бо ті всі спорадичні законодавчі ініціативи, вони суттєво не змінять. Давайте поговоримо про ті документи, які вже ухвалені парламентом, саме в контексті реформування або змін в системі охорони здоров'я, якщо говорити про автономізацію лікувальних закладів, наскільки вони можуть змінити ситуацію? Сказати, автономізація – це є, вмієте, вона би була ефективною і вона би запрацювала у тому випадку, якби вона була складовою цієї концепції. Я ще раз кажу, ми не розуміємо і ніхто не знає, ні депутати, ні міністерство, ні Кабінет міністрів, яку модель ми будуємо. Ця концепція, ця стратегія, вона повинна бути дороговказом незалежно від прізвищ прем'єра і від прізвища міністра охорони здоров'я. Тобто ви не вірите в дієздатність цього закону? Ну, зрозуміло, там ще треба низка підзаконних актів, які передбачало б. А що приймати? Ви розумієте, давайте виходимо з того, що люди хворіють кожен день. Вони звертаються в поліклініку, вони потрапляють в стаціонари, і там працюють лікарі. І сьогодні модель і система повинна працювати по всіх куточках України і всюди однаково. А що нам на сьогоднішній день пропонують реформатори? Вони кажуть, давайте ми сьогодні, щоб гроші ходили за пацієнтом, давайте для того, щоб, допустимо, на первинній ланці, так, сімейний лікар, він набрав 2000 людей, це по 210 гривень, які заплановано на кожну людину, і він зможе щось реформувати. А якщо восени ми будемо свідками падіння гривні, і 210 гривень перетвориться в щось інакше, і матеріалізовано ми будемо мати абсолютно інші суми. Чи можна вилікувати за ті гроші, чи взагалі на щось надіятись хронічно хворим людям?
Перед тим, як такі речі говорити, ще раз кажу, нам потрібно зрозуміти, що ми дивіться, будуємо. Дивіться, ця гра в концепції очікування практично можуть призвести до повної катастрофи в системі охорони здоров'я. І якщо уже уряд заявив, що ця реформа, ну, принаймні на пороговому рівні, має відбутися до кінця року, хотілося б зрозуміти, що йти б, якщо покроково рухатись в цьому напрямку, а не чекати загального бачення, можливо, таким чином? Я категорично не сприймаю словосполучення «гра в концепцію». Кожна держава повинна мати свій шлях розвитку. І якщо люди приходять до влади, це означає, що громадяни України підтримують цих людей. Вони повинні запропонувати те, що підтримує їх, тобто куди ми йдемо. І відповідно тобто розуміння, до цієї, що ми маємо, що ми будемо мати, і які наслідки цього будуть. З моєї точки зору, людина, яка попрацювала в виконавчій гілці влади, я був і заступником міського голови, і заступником губернатора, для мене зрозуміло, що зміни повинні відбуватися, і це відбувалося у Харкові. Ми з одного боку забезпечили функціонування в такому стані, в якому є сьогодні медицина, хай буде вона недосконала, але вона повинна функціонувати. А паралельно ми проводили зміни. Якщо ті зміни були позитивні, ми їх монтовували, цю систему. А от на рівні держави це є вкрай важливо. Добре, спочатку концепція і загальне бачення того, що ми маємо робити в системі охорони здоров'я, а лише потім рішення на рівні парламенту, звичайно, і на рівні профільного міністерства. Така була позиція Ігоря Шурми, народного депутата України від опозиційного блоку. Дякую вам. Дякую, хто були з нами. Не перемикайте, залишайтеся.